Скільки б людини залишилось в Донецькій області, їм потрібна лікарська допомога або потрібно, наприклад, здати аналізи. Якщо пошуковій стрічці задати запит аналізи в Донецькій області, то варіантів буде безліч. Однак майже всі лабораторії тимчасово зачинені. В містах, де немає бойових дій, медицина намагається працювати так, як до війни. В Добропільському центрі у будні ведуть прийом два сімейних лікаря. Кожен наглядає по 20 пацієнтів щодня і може дозволити собі проведення консультаційного прийому з використанням лабораторних даних. Ми направляємо у Добропільську ЛІЛ, там пацієнти можуть дообстежитися у плані, там роблять загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, біохімічні дослідження, рентгенографію та УЗД. А от чи є в Добропіллі приватні лабораторії, що можуть зробити більш розширений спектр досліджень, лікарка не знає. Загалом наразі на Донеччині працюючих лабораторій обмаль. В інтернеті номерів багато, але на дзвінки ніхто не відповідає. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка. І Костянтинівка зачинена. Сайти не оновлюють, тому серед працюючих лабораторій навіть та, що розташована в Маріуполі. Вдалося нам дозвонитися до Краматорської філії мережевої лабораторії. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви працюєте? Ні, не працюю. Аналізи я здати не зможу, так? Ні. Ми не працюємо по всій області, не роблять лабораторії. Також на сайті вказано, що працює приватна лабораторія в Покровську, але її телефон відключений. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Виручає хворих Покровської громади лабораторія, що є в лікарні. Тут аналізи здати можна. Колектив спеціалістів поменшав, але ресурсу тих, хто працює, вистачає. Ми робимо всі клінічні дослідження, біохімічні дослідження, біологічні дослідження, тобто загальні аналізи. Все, що ми раніше робили, все і робимо. Мирноградська лікарня, де працюють всі відділення, окрім дитячого, теж робить безкоштовні аналізи для всіх і кожного. Приймуть тут і переселенців, і людей з інших громад. Бажано мати електронне направлення від сімейного лікаря, але якщо його немає, допомогу нададуть все одно. До 1 числа ми працюємо з 8 до 18.00. З 1 числа буде круглосуточно. Аналізи ми зробимо. Якщо не буде на прийняття, ну ми в будь-якому випадку зробимо аналізи чоловіку. Ми нікому не відказуємо. В Селидовому ситуація стандартна для міст області, що поблизу фронту лікарня працює, лабораторії приватні – ні, державні – так. Общий аналіз крові можна здати, біохімічний аналіз крові можна здати в нашій лабораторії. У нас в центрі нет лабораторії. Ми проводимо або забор матеріалу, або направляємо пацієнтів в лабораторію Селидовської центральної міської лікарні, де вони проводять забор аналізів і роблять ці аналізи. Тому висновок такий – зробити розширений спектр аналізів простіше, але довше та дорожче десь на Дніпропетровщині. Біохімічні дослідження можна пройти в Покровську, Добропіллі, Мирнограді та Селидовому на базі лабораторій, що працюють при лікарнях.